Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку, людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна, буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу. Так, як це по Конституції.